Свіжі могили просто під вікнами. Жителі двох мікрорайонів на околиці Харкова страждають від стихійних поховань. Обидва місцеві цвинтарі закриті десятки років тому, та тут чи не щодня риють нові могили, і ті вже просто серед людських городів. Місцеві скаржаться на брудну воду, сміття, та вдіяти нічого не можуть. Зверталися до поліції та міської ради, результату нуль. Тож свою територію пильнують самі, вже й до бійок доходило. Репортаж Тетяни Доцяк. Похоронні процесії просто з вікна чи не щодня спостерігає Роман. Свіжі могили за парканом його приватного будинку. Дана могила з'явилась буквально там два дні назад. І я підходив, питав, яка організація займається цим, але відповіді так і не отримав. Нові могили з'являються з усіх боків цвинтаря, хоча офіційно його закрили ще у 80-х. Відтоді він збільшився в рази. 10 разів, мабуть, господи, 10 разів. Тут нас хотіли закопати, тут ми ругалися, в яму хотіли кинуть закопати. Щоб хоч якось відгородитися і встановити межі, люди саджають дерева, їх викорчовують і продовжують копати ями. Як правило, хоронять одну людину, але місце займають для родичів. Цвинтар потопає в смітті, яке не раз горіло, скарги результату не дають. Я викликав поліцію, у мене є відповіді від поліції, що тут немає складу злочину. При цьому копають могили й місцеві жителі, представники міського комунального підприємства «Ритуал». Тут твердять, нові могили облаштовують на старому похованні, так можна. Тут є і документи, тут є все. Да, у них є документи просто на то місце, де вони похоронили родственника, і рядом у них є місце. А це вже селище Жуковського. Цвинтар закрили 50 років тому, та свіжі могили тут вже в людській. На тій неділі копали обратно яму. Зачем ви копаєте? Та тут іще ми дві прикопаємо, щоб було на всю сім'ю. Використовувати воду з колодязів місцеві не можуть. Ми не можемо навіть ні покупатися, ні помити посуду. У нас водопровод не проведено в поселок. Вода категорично, санстанція нам запретила користуватися нею. Люди вимагають у влади визначити межі цвинтаря і відокремити його парканом. Міська рада зробити це відмовилась. За документами цвинтаря не існує, а в санітарній зоні 300 метрів до будинків вже є поховання. Копають ями, встановлюють. Встановлюють огорожі на могилки, захоранюють, привозять гроби з небіжчиками. На їхніх машинах вони супроводжують, документально оформлюють це. Зверталися до правоохоронців десятки разів, та в поліції не виявилося жодного відкритого кримінального провадження. І тільки після звернення фактів на незаконні цвинтарі врешті звернула увагу міська рада. Нам необхідно сьогодні оформити цю земельну ділянку під цвинтар. Саме це нам дозволить потім охороняти цей цвинтар і не давати здійснювати в подальшому незаконні захоронення. Облаштують цвинтар і в Великій Данилівці. Та на все треба владі не менше року. Місцеві ж продовжують пильнувати. Щойно забрешуть собаки, вибігають на вулицю і намагаються прогнати копачів. Доходить навіть до бійок. Страшно, кажуть, але жити з небіжчиками під вікнами ще страшніше. Тетяна Доцяк, Ігор Тамбів, «Факти ICTV».